лежить малесенький кролик. Трішки розумію. Що, йдемо до машини, да? Що, ти хочеш туди сходити? На ту сторону. Пішли? Пішли. Пішли. Кевін, пішли з нами. Пішли, братичок, пішли туди, так? Пішли. Кевін, пішли, ти ж заморився, так? А ми недалеко, ще вперед. Пішли. Зараз пройдемо. Кілометр, давай. Гулькнемо. Сходимо туди на полянку поводимо. Пішли, туди не пройдеш? Пройдеш, пішли. Іди за мною. Іди за мною, молодець. Тільки тихенько. Пішли тихенько. Дивимося в турбону туди вниз. Тихенько подивимося в турбону. Це що? Просто холодно.
десь не відпущу. Це ж гілки із старих лукових. Це ж можеш, це ж не перегнати. Йдемо. І так. Ідемо, де наш трет? Трет, ми ось о. Третуля. Трет десь далеко побіг, то? Він не поняв, яку ми сторону йдемо, ну не ходь. Трет! Де наш трет? Чайно. Трет! Кевін, ти туди не пройдеш, пішли сюди. Кевін, пішли. Бо там ти не пройдеш. Давай, малий, доганяй. Доганяй такий гончий з собаками. Гончий з собаками. Пішли. Ось ось який гулик. Чисто гулик. Пішли в одну гулик. Да? Знайшли ось такі вовчі ягоди, да? Супер. Дуже. Трет і Кевін у лісі. Дощ у лісі. Берта дома. Девочка дома. Да, це тобі не в Дубайському пляжі гуляє. Це комарі кусив, каже. Це комарі кусив, каже, да? А бравати від комарів не помагає. Що бравати не помагає комарів? З українських комарів ну що не для того.
Треба тряпку далі. У лісі дощ, це красота. Дощ можна гуляти тільки в лісі. Так, ми завжди, як дощ іде, приїжджаємо в ліс. Это ви туди? Хочете? Я щось чую. Не сказали, що ви не сказали. Дуже затрапано. Сюди нас вийде. Сестра, там тут трошки ще погуляємо і поїдемо в другий ліс. Ось що ти що? Ось, Грейнхолд. Пішли. Вот тут так. Вот ты и вкладывай. Круто, скажи. Да. Я знаю, где пойду. Я знаю. Вообще дома, скажи.
Да? Ленка ж крепкий отвердає. Ну. Боевая стойка. Да? Що це за сама бойова стойка? Що так братан побіг? У лісі дощ. У лісі дощ. Да? Кивінуся. Ага. Что?
Ну дальше пішли. Кевін, пішли, бо там треба біг. Там борсучі нори здорові, я не хочу дивитись. Вже трет лізе, він може задавити борсука. А ти... Кевін! Кевін, я ось. Пішли, моя дитина мама. Пішли. Трет сильний, він виходить. Пішли. Мы будем отвлекать внимание, лякать зверей. Они будут отсюда вытекать туда, а там трет. Пішли. Что за вырвать? Да не, все сюда. А что там такое? Что там такое? Ось, Квинуша. Камінь собрався. Маленький. Ти куди? А, ти хочеш тудою? Ну хорошо. Відведи тудою, а я туди. Туди не треба звідти. Ідем. Там нора теж, да? Ну нічого, пішли, Кевін. Може мені не нужна нора. У нас трет по норах. Пішли. Пішли. Трет прибіжить. Він чує, як я говорю. Ось. Порядок здесь, да? Прогулянка в дощ, в лісі. Тихо. Кукушка. І що думав? Що ви замагалися порозуміти?
Національні жилки. Не зовсім сильно, звісно. О, грибочки. Грибочки. Грибочки, грибочки, грибочки. Нужно по грибу прийти, а не приходити.